Компанія Шульте більше ніж 100 років. Компанія походить з Канади, провінції Саскачеван. Кожен п'ятий у Саскачевані походить з України. Ми присутні на ринку України з 2001 року, я думаю. Тоді були великі проблеми в сільському господарстві, і ми допомогли своїм ноу-хау. І з того часу ми були досить, скажімо, домінуючими на ринку України сільськогосподарському. І тому ми дуже знаємо гарно цей ринок. І бачили всі зміни України протягом цього всього часу. Але час показав, що технології і єдність народу, і все разом, якось воно функціонує. Все спрацювало. Зараз я розмовляю з вами, а мої партнери у всіх павільйонах знаходяться на вулиці. І я розмовляю з багатими клієнтами з нашої компанії, і всі вимовляли подяку. Тобто це знайомство знову і знайомство знову на майбутнє виходить. Це, я кажу, новий крок до майбутнього, найбільшого краще, бо Україна розвивається. Ми пішли далі. Ми розвиваємося, наша техніка дозволяє аграріям України працювати більш ефективно. Я є представником компанії Шульте. У нас на заводі працюють українці. Ми в Україні 16 років. Багато людей знають мене, але кукуруза, соняшник, рап, все інше – це та техніка, яку ви обробляєте нами. Я дуже радий, я дуже вдячний вам, українцям, що ви знаєте нас, ми знаємо вас, ми йдемо вперед. Я думаю, що ми зможемо досягнути разом дуже великих результатів, тому що, повірте мені, я їжджу в цьому світові. Я роблю кожен рік близько 150 виставок на рік, може більше. Те, що ми маємо в Україні, ті результати, які маємо в Україні, не можна з чим порівняти. Це ноу-хау, яке йде народу. Канада свого часу взяла ноу-хау від України. Зараз Канада віддає ноу-хау Україні. Влітку було підписано договір про вільну зону торгівлі між Канадою і Україною. І це принесе дуже великі результати, я думаю. Те, що відбувалося цього року, це називається «Ніхто не очікував, це сталося». Бо Україна настільки встрепенулася, Україна такий крок вперед зробила. Тобто все йде вперед, все рухається, все діється. І завдяки саме вашій виставці це якось сконцентрувалося разом. От те, що я їжджу, я дуже багато їжджу Україною. Зустрічаюся з фермерами, з великими господарствами, з маленькими господарствами. Але всі збиралися разом. І всі змогли робити те, що хотіли. Тобто, я думаю, за ці перші два дні було зроблено більше бізнесу, ніж за весь попередній рік. Тому я дуже дякую вам.